Едем. Відчуй життя без алергії. Юрій Чорноморець, релігієзнавець, богослов-снайпер, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Юрію, добрий день, слава Україні. Доброго дня всім. Ну так, знаєте, немало небагато. 900 тисяч доларів для того, щоб Паша Мерседес або Паша Тесла, як він сам себе називав, вже, значить, не сидів під вартою. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до цієї історії, до цієї застави і звідки в церкві такі шалені гроші? Ну, справа в тому, що особисто Павло Лебідь є не бідною людиною, і наскільки я пам'ятаю, згідно із закритими даними, в 2006 році його особисті статки оцінювали десь в 60 мільйонів доларів. Тобто він навіть був деякий період багатший, ніж предстоятель митрополит Володимир. Потім митрополит Володимир потратив гроші свої на лікування. Він дуже тяжко хворів, ну, а Павло не настільки хворів, відповідно. Ну, і він далі заробляв. Тут треба розуміти, що є якісь оборудки, в яких він брав участь, тобто це торгівля, він був центром торгівлі, тобто російські всякі товари церковні, які продаються скрізь, до речі, по всіх юрисдикціях. Вони там довгий час завозились через Павла Мерседеса. Ну, потім, наприклад, там, коли олігархи хрестили своїх дітей у нього, то вони там, наприклад, за хрещення давали 10 тисяч доларів. Так, на одних хрещеннях можна розбагатіти. Тобто це не є чимось таким взагалі дивним, що у людини є стільки грошей. 900 тисяч доларів, та, щоб відкупитися, так непогано. Я думаю, багато українців зараз так гірко посміхнулися. Тобто це все, що нажито непосильним трудом. Це його особисті гроші, ви вважаєте? Треба сказати, уявляти собі, що вся православна церква Московського патріархату в Україні різко ділиться на два класи. Це олігархат. Тобто це єпіскопи, ну от майже всі. Я знаю деяких бідних єпіскопів, які не здирають своїх священників гроші і тому подібне, але це виключення. І відповідно далі також ще деякі священники дуже багаті, які на хороших парафіях, де багато грошей. А скажімо так, переважна більшість священників взагалі дуже бідні, а з них ще ці олігархи здирають велику кількість грошей. От. Відповідно, ну, я не дивуюся, тому що якби знайшлися гроші. Вони могли гроші внести в заставу в перший день. Тут питання полягає в тому, що вони хотіли створити картинку якусь, зробити з Павла Мерседеса мученика. От, почекали, поки патріарх Кирило виступив там на архієрейському совіщанні, розказав, що у нас такий мученик є, Павло там і все остальне. А потім внесли заставу, і, власне, він вже не в СІЗО. Так вони могли і в перший день внести цю заставу. Ну, навіть оголошували, що в лаврі всім миром, так би мовити, гроші по копійці збирають. Для того, це та ж історія, так, для того, щоб показати, який мученик Паша Мерседес. Ну, справа в тому, що є привід збирати гроші, завжди збирають гроші, навіть якщо вони на щось є вже. Ну, тобто Павло Мерседес, він же, по-перше, за державне фінансування розписував Успенський собор, потім взяв у українських олігархів гроші, а потім він пожалувався Путіну, що немає грошей розписати Успенський собор, і третій раз взяв гроші. Тобто Павло Мерседес відомий такою своєю, якби, що якщо можна зібрати якісь гроші, він обов'язково буде збирати. І те, що, скажімо, це дуже ображало колись президента Леоніда Даниловича, виводило з себе. Ну, йому на це наплювати, йому аби зібрати гроші і все. Давайте поговоримо про спонсорів Московського патріархату, так званої, і Православної церкви Московського патріархату. Було їх дуже багато від часів незалежності, і от коли це утворення так стало поширюватися у ПЦМП, так? Якось так притихли вони трохи зараз, коли з Московським патріархатом активний бій ведеться в Україні. Що зараз відбувається? Ви можете конкретні прізвища назвати? Бачите, справа в тому, що
є той момент такий дуже важливий, що необхідно розуміти, що головний спонсор московського патріархату в Україні – це особисто Володимир Путін. Тобто ще раз необхідно розуміти в українському суспільству, що, наприклад, виступає в ролі там головного спонсора зараз там диякон Вадим Новинський, да? Як відбувається фінансування? Дуже просто, що десь у нього там в Казахстані, наприклад, або в Росії, ну десь є шахта, да? На цю шахту даються кредити, там 2 мільярди, потім ще 2 мільярди, ці кредити потім списуються. Ці гроші він просто налічує, заводить в Україну, роздає людям. І, відповідно, роздає єпіскопам, вони потім пишуть всякі відозви, що ті люди, які знаходяться на окупованих територіях, вони не колаборанти, вони всі герої. І якби так вони, значить, відоме своє звернення 23 листопада минулого року написали, після якого вже президент не витримав і сказав, що нам необхідна таки духовна незалежність, бо це вже нікуди не годиться. І, відповідно, необхідно організувати якусь кампанію, де, наприклад, там, я не знаю, проклинати Зеленського, проклинати Епіфанія, ще щось, чим відомий Паша Мерседес. Ну, заводяться гроші, даються гроші, і, відповідно, людина бере, зриває стоп-крани, далі несеться все, що завгодно у нього. І так воно робиться весь час. Тобто є такі брати Вишневецькі теж. Це все робилося завжди ось за такий рахунок. І крім того, є всякі спонсори другого порядку, всякі люди, які, наприклад, довгий час за часів Януковича, за часів Кучми намагалися якось підвищити там власні впливи, знайти себе в якихось схемах, там, наприклад, то щодо, я не знаю, виділення ділянок землі на церкву, там, і тому подібних речах, то вони завжди вже там із Павлом Мерседесом мали якісь стосунки. Ну, це спонсор другого порядку. От, не настільки наглі схеми, як в першому порядку. І те, що суспільство, воно настільки, я б сказав би, не розуміє, що у нас є, по-перше, російська релігійна організація на нашій території, і не приймається закон про заборону канонічних зв'язків, будь-яких зв'язків з країнами в центрі агресорів. Це злочин. Я вважаю, що цей закон лежить з нового року, і він не приймається. І другий злочин – це те, що всі ці єпіскопи, що брали гроші, брали гроші Путіна, усвідомлювали, що в кінці кінців це не гроші Новинського та інших, а що це гроші, які дав відповідно Путін із свого банку ВТБ там і так далі, щоб вони через схему зайшли до них. Ці люди, відповідно, вони продовжують бути на свободі, і там, відповідно, як величезне досягнення, що там Анафана засудили в Вінниці позавчора, да, чи вчора. І все це, ну це яке досягнення це? Це повинні 90 всі людей зараз, там тільки 10 невинних у зв'язку з Росією, всі 90 повинні бути на судовій лаві, заслуховувати свої вироки. У нас дуже-дуже ще слабка держава, яка дуже сильно себе не поважає. Будь-яка інша держава, яка поважала б себе, вона би ні в якому разі не допускала б з цього безобразя до цього часу, відповідно, що люди, по-перше, діють на нашій території, по-друге, вони видають себе за якусь українську православну церкву, будучи російською церквою, по-третє, вони скрізь на міжнародних площадках, скрізь, де можуть, позорять Україну, критикують Україну, розповідають, що їхні права порушені і так далі. І далі, ну я не знаю, Паша Мерседес розповідав антисемітські, просто нацистські різні проповіді, про Зеленського, про всього іншого. Ми що, себе настільки не поважаємо, що ми це далі терпимо, дозволяємо цій релігійній організації все це тут проповідувати? А потім виникають ще що? Треба ж розуміти, що 74% хоче порвати з Москвою в цій релігійній організації, половина священників хоче, а половина ж не хоче. Це ви зараз про священників і про паству говорите, даруйте, перебиваю?
Да, ну є ж закриті соціологічні опитування, відкриті, вони показують їхні настрої. Це тих людей, які ходять, які не просто відносять себе, що колись там на Пасху я приходжу, а ті, що ходять. Активно сочувствуюче, я так називаю, так. А скажіть, будь ласка, ну добре, чому тоді ходять? Ходять, відповідно, хочуть порвати з Москвою, пишуть листи митрополиту Онуфрію, величезну кількість листів, що необхідно порвати з Москвою, там цих священників, що ініціюють ці листи, там забороняють, там величезна йде внутрішня боротьба. Ці єпископи, які говорять митрополиту Онуфрію, треба зібратися. От недавно було свято на День Державності, ну, на Святого Володимира. Була така нарада архієреїв, де, відповідно, більшість архієреїв, вони виступили за негайний розрив офіційний з Москвою, за оголошення УПЦ Незалежної Церкви. Митрополит Онуфрій все це вислухав, нічого не сказав. Ну, тобто, на обіді він зробив таку нараду свого роду серед єпископату. Він бачить, що вже навіть серед єпископату, після того, як в Одесі попало в Преображенський собор, да, вже такі настрої, що треба послати цю Москву і відповідно відірватися. Але це причому серед людей, які дуже тісно пов'язані з Росією. Але він відповідно все одно, от як камінь вперся, і ні, не підемо і так далі. Ясно, що на це держава повинна реагувати. Забороняти просто московські патріархи. Забороняти і все. Так. Пане Юрію, а даруйте, вже завершується час нашого спілкування в ефірі. Я ще хочу у вас спитати. Мені цікаво, як ця історія буде далі розвиватися? От заплатили за вашого Мерседеса 900 тисяч доларів, от відпустили його, а що далі? Ну, далі буде процес, він буде засуджений. Ясно, що він не зможе втікти. Ми всі надіємось, буде процес, як і над Янафаном відбувся процес. Янафану дали 5 років, зараз триває розгляд апеляції. І, відповідно, поки йде розгляд апеляції, він, значить, під домашнім арештом. Відповідно, тут дуже важливо, що нам робити з тими, хто є ярими прихильниками московського патріархату, кому ми вони мозги обробили. Тому що ось так ось одна прихожанка московського патріархату приїхала з Донецької області недавно, в Житомирську область, і там здала за 10 тисяч гривень всі позиції, які є у військовій частині, що завозиться, як завозиться, і туди прилетіло. Її взяло СБУ, дає зараз їй довічне ув'язнення, це ясно, що вона буде засуджена. Але у людей настільки планка, що треба співробітничати з Москвою, цієї меншості якогось ядра серед оцих москвофілів, да? Що це просто реально підриває національну безпеку. І потім ти думаєш, переселяти їх в ту Житомирську область чи не переселяти. Ну, тому що невідомо, як зручніше стежити, так би мовити, за цим московським патріархатом тут у Києві чи десь на Житомирщині. Такий московський патріархат головного мозку, я так розумію. Пане Юрію, даруйте, перебила. Скінчився час нашого спілкування в ефірі. Юрій Чорноморець, релігієзнавець і богослов-снайпер, говорив зі мною. Друзі, ми йдемо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.